Добрий день. Російський суд заарештував начальника головного управління зв'язку Збройних сил Російської Федерації. Йдеться про заступника начальника Генштабу Збройних сил країни-окупанта Вадима Шамаріна. За інформацією російського пабліка «Медуза», у генерала провели обшук, після чого відвезли на допит у головне військово-слідче управління слідчого комітету. Повідомляється, що за даними суду, Шамаріну висунуто обвинувачення в отриманні особливо великого хабаря. Поки що високопосадовця оборонного відомства країни-окупанта взяли під варту на 2 місяці. Шамаріну начебто інкримінують хабарництво під час укладання державних контрактів і що його доставили на допит у кримінальній справі. Нагадаю, перед цим у Росії затримали заступника міністра оборони Російської Федерації Тимура Іванова, так само, за підозрою в отриманні хабаря. Утім, повідомлялося, що Іванов опинився в російському СІЗО внаслідок активних заходів Головного управління розвідки Міністерства оборони. У березні 2024 року українські розвідники здійснили спецоперацію, в результаті якої отримали доступ до службових документів заступника міністра оборони Російської Федерації. Показово, що після отримання українськими розвідниками доступу до службової документації Іванова, слідчі органи Російської Федерації відкрили кримінальне провадження за звинуваченням останнього у корупції. Зрештою, Іванова відправили у СІЗО за підозрою в отриманні хабаря. За інформацією українського розвідтовариства, у Кремлі були поінформовані про хабарництво заступника Шойгу. Давайте згадаємо і спільні фото Іванова з Пісковим та іншими високопосадовцями. Це загальна була практика системи Міністерства оборони Російської Федерації. Політична верхівка прекрасно розуміла ступінь корумпованості як самого Шойгу, так і його заступників. Тому, відповідно, виникає питання, що всі претензії до Тимура Іванова пов'язані не з хабарництвом. Так само, як і відповідне затримання Шамаріна. Зауважте, всім високопосадовцям Міністерства оборони Російської Федерації висувається звинувачення у хабарництві. Але до певного часу факти хабарництва не ставали приводом для притягнення до кримінальної відповідальності ані Тимура Іванова, ані інших високопосадовців Міністерства оборони країни-окупанта. Водночас зауважу, що саме медійний розголос контрольованого витоку інформації з боку української розвідки став реальною причиною арешту Тимура Іванова. Нагадаю, 23 квітня заступника міністра оборони Росії Тимура Іванова затримали за підозрою в отриманні хабаря. Російське видання «Важної історії» заявило, що справжня причина арешту заступника міністра оборони – держзрада. Оце більш схоже на ту правду, яка наразі відбувається. Нагадаю, у травні також затримали начальника управління кадрів Міноборони Юрія Кузнєцова. Його, за сталою практикою, так само звинувачують в отриманні хабаря. Крім того, колишнього командувача 58-ї армії Івана Попова, який свого часу критикував Міністерство оборони Російської Федерації, наразі заарештовано у справі про шахрайство. Ну от Івану Попову все, що завгодно, можна було інкримінувати, але тільки не шахрайство. Це бойовий генерал. І відповідно вся його провина полягала в тому, що він намагався критикувати дії Міністерства оборони Російської Федерації безпосередньо очільника Генштабу Російської Федерації Герасимова. Я нагадаю, Івана Попова, що командував 58-ї загальновійськової армії, відсторонили від керування армією після того, як він поскаржився на ситуацію на Запорізькому напрямку.
Зокрема, тоді Попов акцентував увагу на відсутності контрбатарейної боротьби з боку відповідно російських окупаційних військ і натомість звертав увагу російського військово-політичного керівництва на факти масової загибелі військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Крім того, Попов виступав з критикою тактики дій російського генштабу щодо сточування найбільш елітних підрозділів армії окупантів на Запорізькому напрямку. Мовиться про підрозділи повітряно-десантних військ. Я зауважу, наразі 76-та повітряно-десантна дивізія місця постійної дислокації Псков після важких боїв і відповідно втрат на Роботинському напрямку виведена на доукомплектування. Самі окупанти змушені визнати той факт, що дивізія понесла серйозні втрати, причому називається на рівні до 70% особового складу. Після заяв Попова, а вони набули великого розголосу, Міністерство оборони Великої Британії повідомило тоді, що критика від підлеглих ставатиме все більшою проблемою для російського керівництва. І відповідно, російське військово-політичне керівництво зробило висновки, щоб мінімізувати можливість появи подібних заяв з боку високопосадовців російської армії. Британці тоді звернули увагу на звільнення генерал-майора 58-ї загальновійськової армії Івана Попова і назвали його відсторонення примітним. За версією пов'язаних з групою Вагнера телеграм-каналів, Попова відсторонили нібито за довідь саме очільнику Генштабу Збройних сил країни-окупанта Валерію Герасимову. Причому телеграм-канали поширювали і аудіозапис, який генерал начебто зробив в чаті командирів 58-ї армії. Але найбільш цікаво в цій ситуації те, що у липні 2023 року окупанти заявили про завдання ударів по командному пункту 58-ї армії в Бердянську. За інформацією Міністерства оборони Великої Британії, удари по командному пункту 58-ї армії були завдані британськими крилатими ракетами повітряного базування «Шторм Шедоу». Тоді внаслідок удару по командному пункту було ліквідовано російського генерал-лейтенанта Цокова. І досить примітно те, що у російських пабліках тоді миттєво з'явилася інформація, що у командному пункті мав перебувати не Цокав, а саме Попов. Не можна виключати, що спецслужби Російської Федерації здійснили контрольований витік інформації щодо місця знаходження і командного пункту, і відповідно часу перебування в командному пункті генерал-майора Попова. Метою ліквідації російськими спецслужбами був сам Попов, а не Цокав. І відповідно ліквідацією Попова вирішувалося питання знищення можливої військово-політичної опозиції до режиму російського диктатора. І, до речі, в російських пабліках Цокова представляли як заступника командувача Південного військового округу. Але при тому офіційного подання не було. Очевидно, що він мав би замістити Попова або виконувати функції усунення можливих негативних настроїв серед російських військових на Запорізькому напрямку. Таким чином, підсумовую, під удар мав потрапити саме Попов. Не потрапив. Його потім відправили, скажімо так, у відрядження в Сирію. Але як бачимо, дістали із Сирії. Причому вирішили, що Попов небезпечний навіть на території Сирії. А це досить показово. Це же ж свідчення того, що російські спецслужби почали масові репресії серед російського генералітету. І показовим є те, що відео з відповідними заявами Попова, яке опублікував
депутат Держдуми Російської Федерації Гурульов було розраховане на так званого внутрішнього споживача. Тобто це внутрішнє відео, де Попов намагався пояснити своїм підлеглим справжні причини своєї відставки. Але це відео набуло, я ще раз підкреслю, широкого розголосу. І відповідно, тут питання вже і до Гурульова, якого використали чи то напряму, чи то опосередковані російські спецслужби якраз в моменті ліквідації можливої військової опозиції до Путіна. Зауважу, що за даними українського розвідтовариства, масові чистки почалися не тільки в армії країни-окупанти, але й відповідно у системі спецслужб Російської Федерації, зокрема у головному управлінні Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Умов для бунту військових проти путінського режиму наразі немає. Його, схоже, купірували у моменті можливого виникнення, тобто на момент можливих створень можливої військово-політичної опозиції. Я нагадаю, рік тому російські спецслужби влаштували виставу у вигляді маршу справедливості Пригожина. Ще рік тому я повідомляв про те, що цей так званий марш справедливості був організований російськими спецслужбами і мав на меті якраз дати підстави російським спецслужбам для проведення масових чисток серед російського генералітету. Мовиться про масовий характер репресій. Я нагадаю, після так званого маршу справедливості пішли зі своїх посад і Суровікін, і Попов, і низка командуючих дивізіями повітряно-десантних військ. Досить примітно. Навіть командир Тульської повітряно-десантної дивізії був знятий зі своєї посади, і лише особисте втручання Дюміна, губернатора Тульської області, якого вважають людиною наближеною до Путіна, дало можливість людині уникнути політичних репресій з боку російських спецслужб. А це свідчення того, що рішення приймалося не Міністерством оборони Російської Федерації. Відповідно, за цими репресіями, тобто усуненнями з посад і з подальшими порушеннями кримінальних проваджень, стоять не структури Міністерства оборони Російської Федерації, а відповідно нащадки Залізного Фелікса. І те, що наразі відбувається, нагадує мені події сумнозвісного 1937 року. Так звану справу Тухачевського, фабриковану тоді ще радянськими спецслужбами, яка дала ж поштовх для масових репресій в радянській армії. Під час сталінських репресій військова еліта прекрасно розуміла ті процеси, які відбувалися в країні, але армія залишалася у казармах. І наразі ті події, які відбуваються на теренах країни-окупанта, вони один в один скопійовані з подій 1937 року, і Путін прекрасно розуміє, що армія, як тоді у 37-му, так і відповідно наразі у 2024 році залишиться у казармах. Ніхто не вийде на площі, і ніхто не буде зі зброєю в руках виступати за повалення режиму Путіна. І коли хороше є русське, в етерах загальнонаціональних українських телеканалів намагаються нас переконати в тому, що є відповідна фронта серед російського генералітету і що армія готова повстати проти Путіна. Це лише бажання заробити українських грошей, видаючи бажане за дійсне. Мовиться про те, що наразі повторюється, ще раз повторюю, ситуація зі сталінськими репресіями. І Путін прекрасно розуміє, що у представників генералітету закладено генетичний страх перед нащадками Залізного Фелікса. В армії ненавидять співробітників органів Держбезпеки. Але у всіх перед очима стоїть, відповідно,
приклад Рохліна і приклад Лебедя, які були знищені російськими спецслужбами. І саме тому Путін прекрасно розуміє, що в армії можуть з'явитися і новий Рохлін, і новий Лебедь, які виступлять організованою силою проти путінського режиму. І щоб не допустити цих процесів, а саме появи нових Лебедів, Рохліних, себто російських військових, які користуються авторитетом в російській армії і проводяться наразі масові чистки серед російського генералітету. Звертаю увагу, що крім відповідно масових чисток російського генералітету відбувається і зачистка так званих приватних військових компаній. Причому мовиться не тільки про ПВК «Вагнер», яка фактично наразі ліквідована, але йде і зачистка так званих профільних ПВК. Тобто ПВК, які були створені під дахом держмонополій. Це так звані газпромівські та інші ПВК. Роскосмоса і нарешті ПВК, які підпорядковані Рамзану Кадирову. Я вже у попередніх передачах говорив про те, що ситуація у прикордонні Сумської області в моменті передислокації батальйонів «Ахмат» – це спецоперація російських спецслужб, яка має на меті фізичну ліквідацію бійців цих батальйонів, які підпорядковані особисто Рамзану Кадирова. Справа в тім, що до певного часу на цьому напрямку командувачем був генерал-полковник Лапін, у якого там особистий конфлікт. Кадиров неодноразово висловлювався досить жорстко щодо особистих якостей Лапіна як військового, так і відповідно людини. І тому подібна передислокація підрозділів, підпорядкованих Рамзану Кадирову, це, скоріше за все, послаблення позицій самого Рамзана Кадирова всередині Російської Федерації на тлі тих антиісламських акцій, які проходять по всій території Росії після теракту в Крокус-Сіті-Хол. Те, що відбувається наразі на лінії бойового зіткнення, саме учасників ПВК, всіх без винятку, газпромівських, Роскосмоса, Міністерства оборони країни-окупанта, кадирівські загони, їх всіх кинули на найбільш небезпечні ділянки фронту. Йдеться про те, що таким чином знищується і відповідно сама структура приватних військових компаній, які мали би можливість стати силовою опорою для можливого заколоту російських військових. А ми з вами із зацікавленості спостерігаємо за цими подіями і вболіваємо за обидві сторони конфлікту. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Тримаємо стрій. Все буде Україна.